На Закарпатті ця ніч для багатьох була безсонною. Сьогодні знову лунала повітряна тривога. Повідомлення від управління цивільного захисту обласної військової адміністрації надійшло після 2:00 ночі. Бомбардувань чи обстрілів на Закарпатті не було. Далі пряма мова щодо ситуації в нашому краї. Вона відбувалася, повітряна тривога, майже по всім містам України, по всім регіонам. Тривала повітряна тривога десь близько 5 годин, більше, ніж 5 годин. Ми знаємо, що відбулася атака на телевежу в місті Рівному. Було влучення снаряду чи ракети. По всім містам більш-менш ситуація була спокійна, але були нальоти ворожої авіації, були ракети. Я маю на увазі по містам, по тим, котрим не відбуваються тепер так часто авіанальоти і ракетування. Звичайно, такі міста, як Харків, Маріуполь, Київ, і інші міста України, де відбуваються активні бойові дії, я не беру розрахунок. Я говорю зараз саме про ті міста, де більш-менш спокійна обстановка. Всюди лунала сигнал повітряної тривоги.